Планерка. В понедельник, 20 мая, началась с традиционного вступительного слова мэра. А он, в свою очередь, начал свою речь под впечатлением увиденной утром инаугурации нового президента Украины и его первой речи. В першу чергу за цими стоялами стоять ті проблеми, які треба вирішувати українському суспільству і вирішувати їх негайно і найближчим часом. Війна на Сході, територіальна цілісність, об'єднання суспільства, не роз'єднання по мовним аспектам, по території проживання, навіть по ментальності. А насправді різна ментальність в різних куточках країни. Так історично склалося. Але держава єдина. І це варто розуміти. Гучні заяви, які звучали щодо перезавантаження кадрового, а ми почули про пропозицію Кабінету міністрів взяти чистий аркуш, ручку і зробити найкраще, на думку Володимира Олександровича, що вони можуть зробити сьогодні для українського суспільства, написати заяву про звільнення з посади, звільнивши її таким чином для тих, хто буде працювати краще. Ми чекаємо прізвища тих, хто готовий буде працювати краще. Є великі сумніви в мене в тому, що парламент останні місяці, чи буде це 2 місяці, як було оголошено, чи більше, своєї роботи буде демонструвати консолідацію і прийняття важливих для України законів, в тому числі, напрямку реформування тієї чи іншої галузі, зміни виборчого законодавства. Далі о місцевому самоуправлінні. Тобто делеговані повноваження місцевій владі по кількості цих повноважень навіть більше, ніж власні. Ніж вирішення питань поточних, проблемних, благоустрій, житлово-комунальне господарство, забезпечення комфорту проживання громадян. Є соціальний захист, це делеговані повноваження. Є освіта, це делеговані повноваження. Є територіальна оборона, це делеговані повноваження. Тому ми дуже пов'язані з діяльністю державних органів влади. А обласна державна адміністрація, району в нас немає, ми місто обласного підпорядкування. Обласна державна адміністрація – це чітка вертикаль президентської влади в країні. Призначає президент, це погодженням з Кабінетом міністрів, призначає президент. Хто буде керівником Київської обласної державної адміністрації, державної гілки влади в Київській області? Для нас теж важливо, яка прийде команда, як вона буде працювати, які наміри будуть, яка стратегія буде в цій команді. Децентралізація дає свої плоди позитивні, але ми їх не помічаємо за тими шаленими глобальними проблемами і викликами, які є сьогодні для України. Більше 800 об'єднаних громад створено в Україні. Славутич поза межами цього процесу, і нам, здавалось би, трошки нецікаво, бо ми в тому участь не приймаємо. Ми не приймаємо участь в цій грі, яка називається «Хто краще себе проявить як об'єднана громада». Ми не боремось за інфраструктурну субвенцію, бо ми не є ОТГ. А там відбуваються зміни. Там ми повинні відчувати цю конкуренцію, вона є. Нові громади створені, вони намагаються конкурувати з містами. Я маю на увазі села, селища. І міста розвиваються. Відставати від цього не можна. Але цей позитив є, його не можна не помічати. Його треба враховувати і не можна зупинити. Тому очікуємо змін, очікуємо перезавантажень, ну і, скоріш за все, дострокових парламентських виборів. Заява прозвучала, тепер юридично вона повинна бути підкріплена відповідними документами, указ президента і далі всі на вибори. І про вибори сьогодні трошки поговоримо в тому числі. Цікава подія відбулася в суботу у нас в місті. Японський митець, флорист, як я його назвав маестро, Азума Макато, відтворив скульптуру з квітів посеред площі міста Славутича. Дуже гарно, дуже яскраво. Взагалі сама людина дуже цікава. Дуже цікава. Я вам скажу, у нас напередодні, в п'ятницю, навіть був дзвіночок з Києва. Кажуть, у вас там така подія, японець, флоріст, приїжджає, буде робити таку інсталяцію.
А як туди потрапити, квитки де купити можна? Та все просто, на вокзалі треба купити квиток до Славутича, приїхати. І все. І була, не ці телефонували люди, але була група з Києва, яка приїхала виключно на цю подію. Подивитись, як це відбувається. Це подія світового рівня людина. Треба враховувати ці речі на майбутнє, трошки по-іншому організовувати, залучати більше людей. А потом перешли еще к одной важной теме – объективности информации, получаемой словочанами из различных источников. Интернет, телебачення, преса – все, что завгодно. Объективную информацию отримати можно взагалі? Чому ні? От чому ні? Ну, вона ж є, статистична інформація є врешті-решт. Ну, невже нас так просто обдурили? От виникає ж таке питання, да? Коли ми кажемо – фейк. Буквально на тому тижні стаття про Максима Івановича. Ну це ж треба було вкинути її таку. Але комусь це ж треба. Тобто, знову ж таки, на минулому тижні, читаю, з'явилась нова група. Народний контроль Славутич. Класна ж назва, народний контроль. То може проходити. Ну, цитую, об'єднання громадських діячів та юристів. Ну що може бути професійніше? Громадські діячі і юристи. Ну, 36 осіб в групі вже є. Фейсбук, Телеграм, Вайбер, всі групи створені. В травні місяці створена група. Будемо займатися питанням, як пиліться місцевий бюджет верхушкою місцевої власті. Все, вони вже презентували, чим будуть займатися і що відбувається. Вже констатація факту. Вже навіть можеш далі нічого не казати. Піліться верхушка. Все. Перша стаття ДНД – це взагалі структура відмиття грошей. Відмиваємо гроші через ДНД, ми з вами, шановні. 53 800 гривень відмито через ДНД за рік. Бо фінансуємо громадську організацію «Добровільна народна дружина». Навіть скріншоти закупівлі і все інше. Да, ми фінансуємо громадську організацію. Ми фінансуємо громадську організацію ветеранів і учасників Великої вітчизняної війни Другої світової. Не так у нас рахуються. Ми фінансуємо громадську організацію учасників АТО. Ми фінансуємо громадську організацію учасників бойових дій афганці. Ми фінансуємо ці організації. І це нормально, коли суспільство фінансує такі речі. Там невеличкі гроші на утримання офісу. ДНД – це одяг і обладнання. 53 800 на рік. Поділіть на місяці, зрозуміємо, що це гроші не такі великі. Але ж соус який, да? Або кому-то вже дуже хотілося вивести із бюджету денежку. Навіщо нам ДНД? Щоб денежку із бюджету вивести. І закінчення статті взагалі шикарне. Помните, деньги есть, но они пилят наши деньги. Пилим, сидим и пилим. Мне там еще по 200 тысяч в унитазы. Ну, это наступне, чи вже було? Анонс. Анонс. Ще, мабуть, я так розумію, про ремонт санвузлів в виконкомі. Тут навіть можна відгадати, про що будуть писати. Вперед. Але якщо ви юристи, правоохоронні органи, докази і вперед. Якщо хтось порушив закон, він повинен понести покарання. Якщо це кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність. Корупція взагалі повинна бути викоренена. Особливо в місцевому самоврядуванні тут не може бути корупції взагалі. Це все на місцях. Ми один одного знаємо і в вічі дивимось. Хоча в мене велике питання, там взагалі Славутичани в цій групі є засновники, чи це люди ще й не живуть в Славутичі. І таке може бути. Технології. І здавалось би, ми що? Такі нерозумні, щоб не розбиратись, де правда, а де не правда, де фейк, сучасним словом називається. Вроді ж і розбираємося. Але разом з тим, приклад колон наших з Дмитром Вікторовичем. Колони, пілони, арки, все, що завгодно. Але ми зробили один з найкращих архітектурних об'єктів за останній час. Об'єкт, який сьогодні селфі-привабливий. Де знімають ролики, роблять фото. Він справді класний. Витратили на нього сьогодні нуль взагалі, ще жодної копійки не витратили. Але вже всі кажуть, мільйон розпілили.
Хоча з того, що зроблено, там навіть не половину грошей. От те, що зроблено, це навіть ще не половина, тому що проєкт набагато більший. Там і благоустрій, там наступна частина ще в реконструкцію попадає. Та сама історія була з сердечком. Серце сьогодні – це подарунок для міста, там теж ні копійки не заплачено. Ні за серце, ні за благоустрій. І ми все це сприймаємо як нормальне. Нас притисли, ми зразу, о, все, не платимо нікому. Так, подарунок. Сьогодні це подарунок. Але треба змінювати цю ситуацію. Вона в глобальному масштабі сьогодні в світі є. Далее прошло небольшое обсуждение об истории возникновения Брексита и использования в создании этой ситуации социальных сетей с тезисами «все пропало». Акцентую увагу на информировании, максимальном информировании. И дуже простий принцип. Що я зробив для того, щоб конкретній людині стало трошки легше? Тому що вони до нас приходять з важкими питаннями. І якщо нам вдається хоча б допомогти їх вирішити наполовину, це вже великий успіх. А якщо повністю вирішуємо, то ми великі молодці. Пошта. Хочу зупинитись на роботі пошти. Нема, на жаль, сьогодні у нас представників пошти, в них сьогодні вихідний. Її звільняється начальник. Ви знаєте, там треба звільнити, мабуть, самого верху, тому що вони чомусь поставили для себе головним завданням отримання прибутку. Не може «Укрпошта» бути надприбутковою організацією. Чи вони всі вчаться у «Нафтогаза» з «Укрзалізниці»? Чи я не знаю, що. Тому що «Нафтогаз», ми не бачимо якість їхніх послуг, тому що ще я ні разу не бачив, що хтось проаналізував якість цього газу. «Укрзалізниця» ми бачимо якість послуги по Славутичському залізничному вокзалу. Тепер «Пошта». Тепер «Укрпошта» стала сучасним державним підприємством, яке звітується про мільйонні прибутки в першому кварталі. Ви краще прозвітуйте, скільки людей у вас в черзі стоїть і скільки часу повинна одна людина витратити, щоб отримати послугу в вашій Укрпошті. Після цього говорили о ситуації на почті. Вона достатньо складна. Із 6 тисяч славутичських пенсіонерів почта обслуговує тільки 400 чоловік. А от нарікань немерено. Мер назначив в ближайшее время провести встречу з руководителями почти для вияснення суті проблем. І черги, шалені черги за послугою в Укрпошті. Хоча звітують штату комплектовані. Або це неякісні фахівці, або у вас не працює система. А в фіналі речі о позитиві. А ми стартуємо з реалізації вже в практичній площині проєкту по угоді мерів з економічне зростання «Славутич драйвер економіки регіону». Проведений тендер на закупівлю будівельних робіт по реконструкції частини корпусу бази дорожньо-експлуатаційного управління під бізнес-парк. Є підрядна організація, приємно, що переможець – славутичська компанія. Приємно, що участь приймали виключно славутичські компанії, бо ті умови тендеру, що ми прописали, а вони дуже жорстокі. Інші трохи навіть злякались, а наші, маючи досвід на наварки, маючи напрацьовані технології, готові працювати в таких умовах. Ну і приємна новина вже не секрет, хоча ми тримали її довгий час в секреті, але потім соціальні мережі – все. Тут сховати нічого не можна. Не негативно сховаєш, бо там народний контроль Славутича. Не позитив. Не позитив. Позитив – магазин «Фора», причому масштабу великого «Фора». Є маленький, це вже великий. Заходив Славутич в те приміщення, яке 5 років, якщо я не помиляюсь, введено вже в експлуатацію на Московській площі, в Московському кварталі. Ну і я переконаний, що коли зайде супермаркет, туди підтягнуться і інші послуги. Наскільки нам повідомили, буде хімчистка. Ну і побачимо, в самому супермаркеті буде і кав'ярня, і піцерія, і випічка. Тобто формат сучасний, формат класний. Далее речь пошла о подготовке к Дню города. Обращение к предпринимателям, особенно владельцам киосков и кафе, обновить фасады и подготовиться к общегородскому празднику. И после этого мэр обратился к славутичанам. Поднял тему особенностей проживания в маленьких городах, чего даже в самых дорогих мегаполисах не достичь. Це взаємовідносини. Це коли ти виходиш на площу, японець презентує свою інсталяцію. Ти з усіма вітаєшся, всі між собою вітаються, посміхаються, тому що ми всі знаємо один одного. Оці відносини зробити благоустроєм не можна.
Ремонтом доріг не доб'єшся, навіть будівництвом житла не доб'єшся. Ці відносини треба цінувати, поважати їх і не порушувати. І тоді ми будемо щасливими людьми в своєму маленькому містечку, бо все від нас залежить. Все від наших взаємовідносин залежить, куди ми рухаємось далі. После этого о проделанной работе отчитались наши коммунальщики и экстренные службы. Главный архитектор нашего города начал свой доклад с философского вопроса. И в очередной раз он вошел в те 100% людей, которые, приезжая в Славутич, восхищаются, кайфуют, довольны городом, отмечают, что невероятно чисто и все сделано для людей. И поэтому я в очередной раз хочу обратиться к свидетелям церкви, все пропало, все оборудовано. Почему этот эффект образуется? Почему приезжие люди всегда кайфуют от Славутича, а мы здесь местные ничего этого не видим? Вот, да, сегодня вечером все эти люди, когда садите пить чай в своих квартирах, многие в своих подаренных квартирах 30 лет назад, вспомните об этом эффекте. Почему вам не нравится, а приезжим нравится? А далее о более прозаичных вещах, о нарушении правил движения, в частности, проезду по центральной площади инкассаторских машин и другого транспорта. Протокол про порушення благоустрою раз. Поліція відреагувала, треба віддати хлопця належне, відпрацювали чітко. 102, все, через 3 хвилини зателефонували, кажуть, ми зафіксували, їм же ж можна. Кажу, умовно можна, але на газоні стояти точно не можна. Так, є. Тому протокол від нас їм передаємо, вони штрафують за порушення правил дорожнього руху. І вітальний лист на аварію, дякуємо за співпрацю. С обращением к славучанам, проживающим в коттеджах, выступил зам городского головы Шинкаренко. Было выявлено факты несанкционированного подключения, исключения лечебника, взрывания пломб. Зараз буде нагода, с 3 червня мы включаемся полностью нашу котельную мережу, горячей воды не будет. Звертаюсь всем с проханием привести в відповідність до проектных, скажем так, до технічного пункту, технічного мови, до проєктного рішення, бо буде, скажем, застосовані жорсткі санкції. Вже є прецедент, передана поліцією заява, там нараховано по мінімуму 200 тисяч, якщо не помиляюсь, то 250 тисяч. І ще звертаюся до того, що зараз буде налагоджена ситуація з перевіркою лічильників КП ЖКГ, і одразу при перевірці лічильників будемо клеїти антимагнітний рент. Тобто, також звертаюся до тих, хто там намагається економити таким чином, що не одні магніти ставлять, то факти ці будуть виявлені і нараховані там відповідно штрафні санкції. В котельній забудові більше 50% займається критичним забудовленням. Більше половини котеджі. Більше половини. Є методи, які ви можете перевірити. Вони, на жаль, не можуть бути доказовою базою в суді. Але це абсолютно підтверджені методи фізики. Да, котедж споживає теплову енергію, за неї плати. Ми всі дуже розумні. О проблемах МСЧ рассказал Куліш. Ну, у нас на сьогоднішній день виявляється дуже поганий стан системи життєзабезпечення. Каналізація, ливнева каналізація і електроенергія. У нас майже кожен день замикання, пориви, не встигаємо ремонтувати. Це ж на сесії розглядали там питання по нашій 11-й палаті. Ну, палату ми тут закрили, але от я сьогодні заходив, вона знову мокра. Там, ну, у нас всю проєктну документацію забрав УКС, буде розбиратися в тому числі з цими питаннями під реконструкцію. Ну, в общем, щось треба робити там, капітально ремонтувати. На жаль, він такий. На жаль, держава, Міністерство охорони здоров'я не приділяло увагу цьому останньому 5 років точно, те, що я знаю. Мінімум 5 років. Та більше. А то й більше. Більше. А то й більше. Ну, якщо ми сьогодні перший раз за весь період існування почали красити забор, ніколи його не красили. Хоч фасад. Ну, такого ж стані. Але все починається з цього. Ви праві. Все починається з паркану. З зовнішнього вигляду. З відношення. З відношення, що не можна було 5 років назад пофарбувати.
Чи він був в кращому стані? Ні. О проведенні тренінгу з підприємцями і общественними організаціями розказала директор АРР. І з положительної інформації о готовності к літньому сезону виступив директор УФКСТ. Практично закінчено оновлення пляжної зони. Осталось только ждать небольшую помощь, сами уже не можем решить вопрос. Необходимо тонн 80 песка, пару больших автомобилей, для того, чтобы освежить сам песочек. Так, установлены новые лежаки, все покрашено, почищено, приведены, естественно, субботники и так далее. Люди уже начинают приезжать, приятно удивлены, все становится яркое, красивое, разноцветное. Правда, отметил, что есть проблемы с крышами у ФОКов. Тему спорта и молодежи продолжила зав. Сектором молодежной политики отдела молодежи и спорта. На цьому тижні у нас буде проведений у суботу, 25 числа, одразу два молодіжних заходи з двома молодіжними організаціями. Тобто молодіжна організація Rider X, з ними ми проводимо акцію «Велосипедом на роботу», яка буде напередодні 24-го у п'ятницю. І запрошуємо долучитися до цієї акції абсолютно всі підприємства, установи, організації нашого міста. 25-го разом із Rider X, із відділом культури, з Палацом дітей та молоді, КПРР, КП ОФКСТ, ми разом проводимо велодень у місті. Це основна локація – це Центральний парк і на сцені. Теж обов'язково всіх запрошуємо. І в цей же день вже спільно із організацією молоді ППО ЧС ми проводимо День вуличної музики. Начальник управління образування і науки розказала о підготовці к новому учебному году. Продовжується у нас прийом заяв до перших класів. На сьогодні 220 заяв подано із 250 очікуваних. Сформовані вже, ну, ми фактично як планували, так і виходимо на 9 перших класів. Продовжується прийом заяв до ліцею. Цього року було ліцеєм анонсовано набір дітей за профілями математика, а саме алгебра, українська мова, англійська мова, біологія, фізика. До 31 травня здійснюється прийом заяв. На сьогоднішній день подано 65 заяв. Пріоритетом визначено у заявах математика і англійська мова, тобто 26 і 24 відповідно подані заяви за пріоритетом саме на ці профілі, і по 5 пріоритетом визначено біологія і фізика. Ну, тобто, якщо ми більше не отримуємо заяв на навчання до ліцею, то буде сформовано дві групи. Очевидно, що це буде по пріоритетам алгебра і англійська мова. Зав. Отдела культури Бродишевська розказала про підготовку до Дню міста і дитячій школі мистецтв. От закінчується теж навчальний рік і у дитячій школі мистецтв. У мене така є інформаційна довідка про діяльність. Станом на сьогодні у дитячій школі мистецтв 615 учнів і 51 з них випускник саме цього року. Протягом року було проведено 70 творчих заходів, а наші діти взяли участь у 64 міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах, де зайняли 29 перших призових місць і 35, друге, третє місця, призові місця. Серед цих я хочу відмітити, що у нас 3 гран-при. І особливо хочу сказати про дітей, які в складі тріо Баратов Давид, Максим Ростислав, Гонтар Михайло, які були нагороджені преміями, взяли участь у концерті пам'яті співака в залі Київської консерваторії. І ці діти вже в цьому році в нашому місті провели свій власний перший сольний концерт з презентацією свого першого диску. Це діти, яким по 11-12 років, але вони вже мають такий високий результат. Їх вже знають, ну, на Київщині так точно. І вони, наші дітки, ці їздять і за кордон виступають. Ну, дуже приємно, що у нас є такі позитивні результати. І сподіваємося, що оголошення є і на сторінці дитячої школи мистецтв, на сторінці Фейсбук, і на сайті про прийом дітей на наступний навчальний рік. Це ціни там ті ж самі, що і були в цьому році. Так що, будь ласка, читайте, приводьте своїх дітей, самі приходьте, співпрацюйте. Є чому повчитися, є база відповідна для того, щоб розвивати творчо дітей словосочетання. На планерці виступили і другі руководителі городських організацій і відділів ісполкома.